Добрий день, ви на каналі Токар Пекар, і сьогодні я хочу вам розказати про різці з механічним кріпленням пластин. Або, як називають в народі, механіка. Механіка це коли пластинка твердого сплаву на різцю, от даний різець, пластинка твердого сплаву, вона є змінною. І вона знімається. Знімається, викидається, міняється і точить далі. Взагалі, трошки в історію. Коротенько. В історії для нашої були придумані ці різці. Не для того, щоб просто хтось там з фахівців ставив їх і показував: ой, вай, які в мене хороші різці, подивіться, я самий лучший токар в мірі. Ребята, зовсім ні. Вони придумані для того, коли почала розвиватися наша цивілізація і промислове оборудовання почало теж розвиватися в середині, в 80-х годах прошлого века. Почали придумувати ЧПУ станки. ЧПУ станок, що таке? ЧПК. Числовне програмне керування або ЧПУ, числове програмне управління. Різець, який ставиться, в основному там токарні, саме більше це токарні там станки, саме перві це токарні ЧПУшки появилися. І на них ставили, потрібно було механічне різце. Для того, якщо для ЧПУ станка треба велику партію, великий, це 10 тисяч, 15 тисяч деталей, він робить цей станок. І якщо брати обикновенний отакий різець, ну він там 5 деталей, ну 10 максимум. Від одної заточки. Якщо ви раз заточите його, він тільки 5 деталей, ну 10 там проточить, і треба міняти. Треба йти точити, треба виставляти і це все. А так як ЧПУ, він забивається на один той самий розмір і коректується вже коректорами. Коректорами на ізнос інструмента. На панірці на ЧПУ не йдуть, ні в якому разі. Там тільки на неответственні, це там десь може фаску зняти чи кромку притупити. В основному на всі операції, на всі переходи йдуть механіка. Що механіка? Ви кажете, пластина механіка теж, звісно, ізнашується. Но вони зроблені точно, і пластина, якщо ви її відкрутите, зараз, вони всі знімаються. Всі ці пластинки, вони знімаються. І якщо її відкрутити, от, я зараз вам оцю покажу. Оцей різець. Якщо її відкрутити і поставити назад цю пластинку, поставити отако, поміняти містами, вона стане, зажметься. От, вона зажалася ключиком. І якщо ви поставите слідущу заготовку, пластина буде давати такий самий розмір, різець буде давати. Не треба нічого там додати, нічого. Там сотки коректуються на ізнос. Сотки. Но якщо вже пластина вже ізносилася, ви цей коректор збиваєте і ставите різець, і він починає заново точити. Не треба, я ж кажу, не треба, во-первых, точити, а во-вторых, вона є сйомна і з постійними розмірами. З постійними. Тобто, не перезатачуємо вона. Її не треба точити. От для того і зробили механіку. Тільки для ЧПУшок. Не для того, щоб не бігати там точити. А якщо серія велика і точні деталі, во-первых, точити не треба. А во-вторых, вони будуть давати один той самий розмір. Ну, якщо, звісно, станок нормальний. Бо якщо вбитий станок, то і це, звісно, не поможе. Які бувають? Ну, класика. Це проходний упорний різець. Це трьохгранна пластина. Що не можна робити? Наружне точення проточувати. Торцувати. Є такий з такою трьохгранною пластиною. Цим тільки можна наружне точення і підрізати торець на виход. Так, якщо так підрізати торець, там не більше міліметра можна брати, тому що він погано буде різати, він на торцовку не годиться. Тут задній угол дуже острий, він не годиться на торцовку. Тоже пластина от знімається, але в цьому різцу, що я ще хотів показати, є подкладушка. Зачем надо ці подкладушки? От може хтось там думає, зачем вона надо, вона там. Ребят, для того, от якщо, наприклад, ви десь там врізались там, ламається пластина, і під різцом, от якщо взяти обикновенний різець, тут нема подкладушки. Тут от нема подкладушки, от він іде. Тут нема подкладушки, от це корпус стальний. Виломується ця пластина і обломується отут носик. Отут виламується носик, все, там бігають там вай, бо якщо ставиш нову пластину, уже тут опори немає під пластиною, воно буде постійно його ламати. Всі там бігають, аргоном варять, наварюють, але вже воно не то. Не те пальто. А так, якщо є ця подкладушка, воно ламає пластину,
Слідуще воно ламає подкладушку, тому що подкладушка, ну, з такого матеріалу, як і пластина зроблена. Просто це ще доповнительно. Ламає подкладушку, але ця частина стається жива. Вона остається жива. Ну, вже, звісно, там спеціалісти, що і тут виламують, ну, всяке буває. Я ж кажу, це прохідні упорні різці. Вони як бувають так само, як і ліві. Це лівий теж точити зліва направо. Це прохідний відігнутий. Тут пластина йде квадратна. Що не можна робити? Протачувати наружу. Знімати фаски. І торцувати. Оцією частиною торцувати. Можна ще цією кромкою торцувати. Якщо отак поставити. Ну, лучше, звісно, оцею. Ще є отакі різці. Це теж проходний проходний упорний різець. Но тут можна ще торцувати оцією частиною. Торцувати. І цією наружною протачувати. Все, більш ви нічого ним не зробите. Ну, я кажу, ЧПУ, то там ним фаски роблять, там конуса і так далі. Ну, якщо на універсал ставити, я маю. Якщо на універсал. Є ще канавочні або відрізні різці. Отакі. Це канавочний різець або отрізний різець з механічним кріпленням пластин. Пластина тут двохстороння. Тобто, якщо одна сторона ця обламалася, тільки ну, відкрутив, ключика взяв. От, вона акуратненько, воно все легесенько, винімається, ставиться. Там є спеціальні направляючі. От, все. Стружку тільки треба видути, ну я не це. І ставиться, і все. І не треба різець знімати, не треба нічого знімати. Я ж кажу, виняли, поміняли і станок запустили. І він поїхав собі далі точить. Якщо там зламалась пластина чи зносилася. Це на ЧПУшку. Це канавочні або отрізні різці. Є ще розточні різці. Отакі, це маленькі, тут діаметр державки 12 мм. Це різець для глухих отверстий. Ним розтачувати глухі. Можна і наскрізні, звісно, без різниці. Но ним можна підібрати торець. Ним можна підібрати торець деталі. Внутрі, якщо там втулка, ну не втулка, а якийсь корпус там, чи треба розточити, підібрати. Є ще кераміка. Це теж механіка. На що треба кераміка, ребята? Кераміка треба для того, щоб щось розточити кальоне. Або проточити кальоне. Оце розточний різець з керамічною пластиною. Тут теж є подкладка на ньому. Оце керамічна пластина. Вона тут квадратної форми. І от. Це совєтський різець. З пластиною кераміка це прохідний прямий різець. З пластиною кераміка теж. Протачувати наружу не можна. І знімати фаски. Ну, торцувати теж можна. Я ж кажу, ну кераміка вона йде більше на кальоні деталі, тверді деталі. Отакі діла, ребята. Оце все, що я вам хотів розказати про різці з механічним кріпленням. Я ж кажу, вони не точаться, не треба їх там точити, пластини, ну там підтачують, щоб воно м'якше різало і так далі. І вони не точаться по цим їхнім всім. Но, і я ж кажу, в основному вони використовуються для ЧПУ. Вдома вони теж використовуються, в кого є там вдома і це все. І ще там питають, от, які лучше різці там на школьники, там, чи для дому, там, якщо невеличкий станок, на ТВшки, там, ТВ-16. Ребята, в мене була ТВшка, я вам так, в двох словах скажу. Була ТВшка, і ТВ-16, я з нього починав. Я, ну, там, встановив, діло не в тому. Коротше, ТВшка. Механіка. Проточити ще можна, наружне там щось проточити, ще таке. Но на відрізання вона там дуже, ну, жорстко трохи вона ріже. Жорстко. І на школьні станки лучше, звісно, на школьні. В них нема жорсткості. Лучше брати. Це, звісно, мучення в тому плані, що його це точити треба ті різці на пальні. Ви його наточите остро, і він м'якше буде ріжти, м'якше. Тому що механіка, їй треба жорсткость, щоб жорсткость станка була хороша. Можна там ними точити, ребята точать. Ну, я ж кажу, це моє мнення, я просто робив на ньому. Ну, там хочуть щось точити, великі якісь деталі. Це школьний станок. Що з нього хотіти? Та нічого. Це школьний станок, просто дітям показати, як, що там, де крутиться, і як, що це таке токарний станок, і що там з ним робити. Все. Оце таке мнення, так сказати, не зовсім коротенько, но отакі діла. Спасибо вам всім за внимание. До скорых встреч!